Всім привіт! У нас нова шкатулочка. У нас з сюрпризом. Так, показуємо сюрприз. Який ж це в неї сюрприз? Накручує. Така принцеса там намальована догори ногами. Так, все накрутили. Ох, яка краса! Отак вона красиво грає, така зірочка, у нас крутиться. Ну, бувають лялечки такі, всякі балеринки, а у нас зірочка з принцесою. І зеркало. І зеркальце, так. Там ми собі вже поставили дещо. Також є шуфлядка. А, і там ми дещо вже маємо. Ось такий міньйончик у нас. Навіть того. Цепочка, так. Можна ставити її і сюди, І сюди. і туди, і закривати. Ми як закриваємо, то музика, звичайно, у нас пропадає. Так. Оп. Отак. Так. Дзеркальце ось таке є, красиве. Там міньйон відображається. І зірочка. Помогли їй крутитися. З такою от принцесою. Ось така краса. Все, всім па-па!